Сьогодні у програмі «Актуально» говоримо про долю волинських шахт. Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Юрій Ключковський, генеральний директор держпідприємства «Волиньвугілля». Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Дуже приємно, пане. Перш за все, хочу, аби ви розповіли, скільки, в принципі, на Волині є шахт, які видобувають вугілля. Ну, Львівсько-Волинський вугільний басейн був заснований іменно на Волині в 50-х роках. Тут почалися будуватись перші шахти. Всього біля міста Новолинськ було збудовано 9 копалень. На сьогоднішній день є там і одна новобудова. Це знаменита шахта 10 Новолинська, яка не завершена будівництво. Але було первоначально 9 копалень, які працювали. На сьогоднішній день ми маємо 6 копалень, це практично не повністю фізична ліквідація виконана. Одна копальня, шахта номер 1 Новолинська, знаходиться в стадії реструктуризації, тобто там завершується проєкт ліквідації шахти, і шахта буде передаватись в реструктуризацію для фізичної ліквідації. І до останнього часу дві шахти, які проводили видобуток вугілля, це шахта номер 9 Новолинська і шахта Бужанка, вони входили до складу ДП «Волиньвугілля». І на сьогоднішній день це дві копальні, які ще продовжують видобувати вугілля. Шахта номер 9 Новолинська тепер це є державне підприємство, шахта номер 9 Новолинська. І є державне підприємство «Волиньвугілля», в склад якого входить шахта «Бужанка». От такий стан речей на сьогоднішній день. Скільки працює гірників? Ну, на 1.01.2021 року це було 1396 осіб, працівників в складі ДП «Волиньвугілля». Станом на 1.01.2022 року 675 працівників. Ну і в травні 2021 року шахта, відокремний підрозділ шахта 9 Новолинська була виведена зі складу ДП «Волиньвугілля», створено державне підприємство, там було 506, 631 чоловік виведено тоді, на той час, на сьогоднішній там теж порядка 500 чоловік працює. Тобто загалом гірників десь в районі 1300 людей так і залишилося, правильно? Так. Скільки вугілля видобувають на волинських шахтах? Якої воно якості? Бо знову ж таки є різна інформація стосовно цього. Ну, Волинь в свій час, копальні були здані в експлуатацію, вони досягли всіх своїх проєктних показників, значно їх перевищували в свій час. І Волинь віддала дуже багато вугілля для народного господарства на той час Радянського Союзу. Це, я вам скажу, цілі ешелони, так по 25 вагонів. Вони йшли і на Литву, і на Молдову відправлялося вугілля. На Добротвірську, Бурштинську електростанції. Але басейнові, ну, допустимо, шахта 9 Новолинська, їй трошки більше за 50 років. Фактично шахти проєктувалися під 30-40 років експлуатації. Їй недавно так було 50-річчя, і, скажімо так, а Бужанка в свій час, це, скажімо так, сама молода шахта на сьогоднішній день. Взагалі в Львівсько-вугільному басейні здана вона в експлуатацію в 94-му році, але це був фланг колись 4-ї шахти, потім 2-ї шахти Нововолинської, і з фланга зробили таку невеличку шахту. Проєктна її потужність невеличка в порівнянні з іншими, де було 600 тисяч проєктна потужність. Проєктна потужність шахти «Бужанка» 300 тисяч. Встановлена на сьогоднішній день потужність 200 тисяч, але фактичні результати, ну, будемо казати, далекі від цього. Починаючи з 18-го року, фактичний видобуток дуже сильно впав на ДП «Волиньвугілля», яке об'єднувало на той час шахту 9 і Бужанку. Так, за 18-й рік це було 98 тисяч тонн вугілля, за 19-й рік 69, за 20-й 34 і за 21-й рік це 14,5 тисяч тонн рядового вугілля. Чому так мало? Чому цей показник зменшується щороку? Десь 17-18 роки для «Волиньвугілля» це такі переломні роки,
коли пішов спад, почалися питання з виплатою заробітної плати, навіть не почалися, вони набрали такого загострення, і те, що по виплаті заробітної маємо на сьогоднішній день, це ну, ніяк. Чому? Вугільна промисловість невигідна? Чи, можливо, якусь альтернативу нині шукають? Ну, вугілля, те, що альтернативу шукають, і в майбутньому наука не стоїть на місці, вона йде розвивається. Ми чуємо про зелену енергетику, ми чуємо про водневу енергетику. Все це в майбутньому, але, на мій погляд, те, що ми маємо сьогодні, ті основні фонди, ті вкладення, які ще можна ефективно використовувати, варто їх таки використовувати, зберегти ті трудові колективи і піднімати ті вугілля. Тому що запаси вугілля є достатні. Ну, по шахті 9-й Новолинській, там вже запасів невеличкі. Шахта вийшла в стадію підготовки до ліквідації. Вона фінансується по кошторису на утримання шахтного фонду. І ведеться доробка підготовлених гірничими роботами запасів. Паралельно там виготовляється, буде виготовлятися проєкт фізичної ліквідації шахти. І вона піде своїм шляхом. Ну, а шахта «Бужанка» на сьогоднішній день має около 4 мільйонів промислових запасів. І якщо я задати проєктну потужність 300 тисяч в рік, це проєктна, то це на 10 років роботи. Ну, якщо виходячи з тої фактичної рівня видобутку, який на сьогодні досягнуло, то це ще до 30-го року, я думаю, вистачить працювати. Якість вугілля, яка вона? Куди, хто купує вугілля волинське? Дуже важливе питання. Якості вугілля, ну, та техніка, яка на сьогоднішній день використовується, от на шахті 9 Новолинська, це комбайни КЦТГ, індивідуальне кріплення. Цей комбайн вузькозахватний, він йде по пласту, там якість коливається 35-36%, і це вугілля на сьогоднішній день напряму за грошові кошти приїжджають, шахти забирають. По Бужанці ситуація Давайте інша. Давайте ще з 9-ю шахтою, тобто це вугілля не вважається добрим, правильно? Чи так не можна сказати? Бо 35-36% я мало розбираюсь, думаю, наші глядачі так само. Ну, прейскурантна ціна вугілля – це при золі 23% і вологості 8,5%. Це встановлена ціна прейскурантна на сьогоднішній день, вона 3500 гривень за вугілля такої якості. Якщо вугілля гіршої якості, то відповідно йде скидка. І таке вугілля буде коштувати, умовно скажу, там 2400 там, да, з 9-ї. А хто його купує, ви кажете? Ну, обсяги, які видобуває шахта на сьогодні, незначні. Це приїжджають підприємці, платять шахті кошти, вона веде погашення там боргів по заробітній платі, забезпечує своє матеріально-технічне постачання. Про ціну вугілля шахти Бужанки і, власне, куди воно... Про ціну вугілля шахти Бужанка. На сьогоднішній день на шахті Бужанка в роботі лава 455, в якій обладнання – це комплекс КД-80 другого типу розміру і комбайн 1К-101. Значить, пласт, який розробляється, це Н8 пласт, його потужність 80 см. Пластова зольність 12-13%. Але та техніка, яка є на сьогоднішній день на шахті, веде виїмку комбайн 1,15 м, тобто ще 1,15 м мінус 80 см, 35 см, це ще комбайн бере супутні породи. Ну і оскільки лава є складна, там є і вода в лаві, капьош, невеличке посування, то відповідно ще йдуть обрушення кровлі, вивали. І на сьогоднішній день експлуатаційна зольність встановлена 53% рядового вугілля по лаві 455 шахти Бужанська. Відповідно, це вугілля в нас все має йти на центральну збагачувальну фабрику, щоб там вони могли переробити його і дати концентрат золою 23%, який буде коштувати 3500 гривень, який ми на сьогоднішній день відправляємо на державне підприємство «Укрвугілля», яке забезпечує доставку їх на Центренерго.
Гаразд, якщо говорити про шахту Бужанку, то я думаю, ми ще повернемось до розмови, в принципі, про неї з 9-ю шахтою. Наскільки я розумію, було одне підприємство, стало два, в першу чергу через те, що одна з шахт от перебуває в цьому процесі ліквідації і таким чином до цього готувалися, правильно? Так, перший наказ на виділ шахти 9 Новолинська був виданий у 2015 році. Але тоді профспілки не погодились, трудовий колектив бачив продовження тої роботи, і дійсно ще запаси були, тому це було відкладено і фактично на 3-4 роки. Але як потім показала практика, і відповідні ці питання розглядались на науково-технічній раді міністерства, результату це не дало. Все рівно показники роботи погіршились. Аварійність того обладнання дуже висока, ну а відповідно не було того рівня видобутку. І сенсу замінювати обладнання не було. Да. Крім того, почалися проблеми по електроенергії, які на сьогоднішній день є, ну саме ми так, на першому місці, це забезпечення електроенергії. Як 9-ї шахти, так і шахти Бужанки. Якщо говорити про 9-ту шахту, ви самі сказали, що там працює орієнтовно 500 людей. Вже до кінця 2022 року, наскільки я розумію, ті люди можуть залишитись без роботи. Правильно? Ліквідація – це рік часу. 500 людей – це було на момент виділу. Відповідно, багато людей розчарувалися в певних речах, мають відповідний стаж. Тобто вони розраховуються, йдуть на регреси, так називаємо, оформляють, тобто в подальшому. Але є там ще колектив, який працює, і на сьогоднішній день це дозволяє їм погашувати навіть борги по заробітній платі. Якщо говорити про борги от по заробітній платі, які вони? Почалися створюватися ті борги з 2018 року. От на сьогоднішній день по ДП «Волиньвугілля» борг по заробітній платі складає весь борг, це порядка 30 мільйонів. З них у нас не виплачена заробітна плата тільки за грудень місяць. За грудень місяць. І зараз буде січень. Ну, грудень нехай 8,5 мільйонів. А порядка 20 мільйонів – це борги минулих років. Що це є за борги? Це є борги люди, які розраховувалися. Тобто є частина заробітної плати виплачується бюджетними коштами і коштами на погашення заборгованості по заробітній платі, а частина заробітної плати має виплачуватись коштами від реалізації. Так от, іменно тих коштів від реалізації на Волиньвугіллі з 18-го року катастрофічно не вистачає. Фактично 100% заробітної плати отримується з бюджету. А на виплату тих, ну це лікарняні за рахунок підприємця, це так називаємо молоко, це розрахункові, різні компенсаційні витрати, це мають бути кошти за реалізоване вугілля. Але йдеться про те, що не було такого, що шахта десь там місяць чи два не працювала. Йде безперебійний процес видобутку, правильно? І самі кажете, що і в Центренерго не так. Не так. Ну, я не буду брати вже ті минулі роки. Дивіться, заступив я на посаду 25 вересня, і буквально вже жовтня місяця нас почали відключати електроенергію, тому що ДП не могло розраховуватись. Це у нас був постачальник «Львівенергосбут». Він спочатку попередив. Потім ми трошки проплатили, нам зробили попередню оплату, але потім в кінці кінців до Нового року вони розірвали з нами договір. І фактично січень, лютий, березень, квітень, травень ми були без електроенергії, тобто ми забезпечували якесь провітрювання шахти, відкачку води, ремонт гірничих виробок, про який видобуток, безумовно, там могла йти мова. Але тут, от мені здається, виникає ланцюгова реакція. Не платите за електроенергію, відповідно, не видобуваєте вугілля, відповідно, немає заробітної плати гірникам. Чому не можна погасити боргу за електрику? Хто повинен розраховуватися і з яких грошей це відбувається? Борг накопичився за декілька років. Ну, шахти віднесені до стратегічних підприємств. І певний період часу ці борги накопичились. Воно на сьогоднішній день, коли в нас з 2019 року запрацював
ринок електричної енергії, тобто перейшли все на ринку. І сьогодні постачальник електроенергії, це треба провести тендер, укласти угоду, проводити йому оплату. Ти проводиш оплату, тобі постачають електроенергію. Якщо ти не здатен платити, тобі просто відключають електроенергію. І ми на сьогоднішній день теж знаходимося на такому бездоговірному споживанні. Тобто нам до кінця не відключають, ми провітрюємо шахту, ми відкачуємо воду, ми ведемо якісь ремонти, але повноцінно працювати, виконувати план ми не можемо. От ми в листопаді заключили новий договір з постачальником, вийшли на поставку електроенергію, ми вийшли практично на виконання плану, тобто у нас було виконання по грудні, і з 1 січня по 13 число 120 тонн щодоби шахта Бужанка видавала. Але з 13 числа ми не в змозі були заплатити кошти, нам в грудні поступили 1 700 000 коштів за реалізоване вугілля, ми використали його на заробітну плату, тому що 120 тонн за добу, ви кажете, правильно? Скільки тоді потрібно платити за електрику? На січень місяць, у нас, наприклад, за електрику це 490 тисяч кіловат. При ціні 1 кВт 5,5 гривень разом з ПДВ, це буде складати десь 2 мільйона 900. 3 мільйона, скажімо так. В зимовий місяць для шахти Бужанки треба тільки на електроенергію. Якщо 1 тонна, це 3500 гривень вона вартує, 120 тонн в день, тобто можна сказати, що шахта заробляє в день 4... Дивіться, тих 120 тонн, які шахта, це є плановий видобуток на січень, лютий місяць, в день 120 тонн. Якщо ми завеземо на збагачувальну фабрику ЦОВ Черноградська, нам треба потратити 160 гривень для того, щоб завести тонну вугілля на збагачувальну фабрику. 160 гривень треба заплатити збагачувальній фабриці за те, що вона проведе збагачення. І тоді з тих тисячі тонн, умовно, рядового вугілля, фабрика віддасть 380 тонн концентрату. Тобто порядка 35% у цього вугілля з олою 23, яке коштує 3500 гривень. Не все так просто. Окей. Якщо по місяцю ми шахта Бужанка 3000 тонн видобуток плановий, так, то це буде 1000 тонн концентрату, грубо так, чуть більше, 1100-1150. І помножиться, це буде 3-4 мільйона. От при виконанні планового видобутку шахти Бужанка це буде 4 з хвостиком мільйона гривень. З них 3 мільйона треба віддати на електроенергію. Порядка 250 тисяч – це треба в місяць, що людей привозять, відвозять на роботу. Ну і технологія є. Ну і велика аварійність – це масла, ліс, запчастини, підшипники. Шахти не заробляють? Шахти не заробляють. Чому тоді держава не вкладає гроші, бодай, в електроенергію? Бо так видається, ніби маємо ми там багато сфер, медицина, освіта, говоримо про вугільну промисловість, і десь ми, вугільну промисловість, вона в нас 20-та чи то 30-та. Ви розумієте, вкладати кошти треба було набагато раніше. Ну, де проєкт на потужність шахти 300 тисяч тонн в рік, де встановлена потужність 200 тисяч тонн в рік, і де на сьогоднішній день планово на 22-й рік 36 тисяч тонн в рік. Тобто, ви розумієте, що держава дає на сьогоднішній день державну підтримку по собі, так називаємо, по собі вартості. Вона 100% йде на виплату заробітної плати і складає по ДП «Волиньвугілля» порядка 45-50% промислово-виробничому персоналу. Якщо вкластися в реновацію, якщо вкластися в повністю в якесь нове обладнання, тоді ми розуміємо, що шахти почнуть виробляти більше вугілля, відповідно, можемо навіть ми почати заробляти. Чи реально це? Ну, останні бюджетні кошти на
обладнання лави, шахта Бужанка отримала єдина, напевно, то, да, в 19-му році. Єдина в Україні? Чи єдина, ну, єдина в Україні, на Волині, скажімо так. Останні капітальні вкладення, які були, це в 19-му році, і оця лава 455, вона була заряджена, так називають шахтарі, іменно за бюджетні кошти. Це був капремонт тих двох комбайнів зроблений. І був зроблений капремонт того комплексу КД-80, який на сьогоднішній день в лаві є. Але це допомогло? Що саме? Чому саме це допомогло? На що вплинули оці ремонти? На кращий видобуток? На що? Вони не вплинули не на покращення якості того вугілля, яке є, тому що я вам казав, що комбайн замість того, щоб брати 0,8-0,9, він бере 1,15 метр і ще й падає зверху або знизу при січці, так називаємо. І не дало воно ефекту не в 19-му році це, не в 20-му і не в 21-му. Лава дуже важка, багато в лаві води, обладнання, посування лави невеличке, і відповідно ті секції, той капітальний ремонт, все воно вилазить боком. Дуже велика аварійність. Новий такий комбайн скільки буде вартувати? Новий такий комбайн буде, я думаю, в межах 40 з лишнім мільйонів, поза 40 мільйонів. Думаєте, що його невигідно купити, чи все-таки можуть бути і плюси з цієї покупки? Я думаю, сам один комбайн нічого не вирішить кардинально, хоча б, напевно, як замінити там комбайн, він би покращив трошки якість, але це далеко не ті результати. Ну, дивіться, ми говоримо з вами про обладнання, а ми не говоримо про людей. А на сьогоднішній день є великий недокомплект підземних працівників, і не тільки на Бужанці, так само і на 9-й шахті, так само на 10-й шахті. Я вчора був там, директор розказував, що не вистачає підземних працівників. Так само на чорноградських шахтах. Давно вже молодь не йде в шахту. В основному це люди, які раніше прийшли, вони допрацьовують до таких порогових значень, там 10 років, 15 років. І покидають, тому що в зв'язку з тою невиплатою заробітної плати, власне, з тими умовами праці. Я розумію, що немає працівників, а яка заробітна плата в місяць тим, хто працює безпосередньо під землею? По шахті Бужанка це 13-14 тисяч гривень. Це справді ризиково. Це грози, це основні професії. Прохідники грози 15 тисяч. Ну, і це тоді, коли заробітну плату не платять кожного місяця. Це в області, яка межує з кордоном з Польщею, де можна заробити легкі гроші і вчасно, своєчасно виплачені. Тобто тут, наскільки я розумію, знову ж таки, повинна би бути якась державницька політика в тому, аби ті кадри втримати на місцях, бодай вчасною виплатою заробітної плати. От хто сьогодні може прийти на шахту Бужанку і приходять, це люди, які раніше там працювали, от вони десь поїхали там в свій час, розчарувавшись, поїхали, десь підзаробляли, і приходять, можуть прийти, доробити, щоб ще який рік-два там відповідного пільгового стажу. Отакі люди приходять. Так, щоб прийшла молода людина, пішла би гірничим робітником, це перша професія, яка є на шахті, треба рік відробити гірничим робітником, а потім вже можна йти на прохідника, на роза, на електрослюсаря вчитися, то таких людей немає на сьогодні. Якщо говорити про Бужанку і все-таки повернутися до обладнання, чи є шанс, що за наступні кілька років все-таки туди вкладуть гроші, тим більше, що ще 10 років мінімум шахта працювати може і видобувати вугілля так само? Ну, розумієте, держава, як на мою думку, не буде вже вкладати гроші в обладнання, тому що це у нас йде велика реорганізація і це, як на мене, не функція держави. Тобто вугілля не потрібно державі, воно потрібно генеруючим компаніям, які виробляють електричну енергію і продають її на ринку. Наша галузь, вона багато раз реформована, але до кінця, ну, не дореформована. Ми
в Україні маємо наглядний приклад, це ДТЕК, компанія ДТЕК, яка в свій час пройшла через приватизацію, там, допустимо, Павлоградський басейн, це потім вони брали в оренду Добропілля вугілля. Це зовсім другий рівень виробництва. Так, якщо в шахти вкладати кошти, це і піднімає і вуглевидобуток, це падає собівартість. Там є прибутки, ми знаємо, як ДТЕК та саме, і там вирішується питання і охорони праці, там вирішується питання заробітної плати. На сьогодні Добропілля вугілля, яке вернулося з оренди з ДТЕКу в державне підприємство, то воно страйкує останні дні, тому що вони привикли там 7-25 число там платиться заробітна плата, і рівень її достатньо високий. А в нас, допустимо, по ДП «Волиніля» давно тарифні ставки не піднімалися, вони дуже низькі. У нас піднімається мінімальна заробітна плата, і будемо казати так, у нас є гірничі працівники, які працюють в шахті, на руки отримують 6500, тобто вони мінімальну заробітну плату на руки отримують. Як тоді можна означити цю державницьку політику стосовно вугільної промисловості нині? Якщо от ми бачимо там приватне підприємство, яке ми бачимо, як воно працює, і бачимо державне, і знову ж таки ми бачимо, як воно працює. Чи є в принципі та державницька політика? Ну дивіться, давно не приймається концепція реформування вугільної промисловості. Ми про неї чули декілька раз розглядались проекти такої концепції, але затвердженої на сьогоднішній день немає. Немає на сьогоднішній день відповіді, а що буде далі з тими підприємствами, 33 державні шахти, які на сьогоднішній день є. Десь проглядається концепція, що більш шахти перспективніші, 6 їх буде чи 8, там, їх хочуть під'єднати під центр енерго, як сировинна база, тобто зробити вертикально інтегровану компанію по типу ДТЕК, і вони далі повністю забезпечать, це в них кладуть гроші на технічне переоснащення, і вони в подальшому забезпечать сировинною базою центр енерго, яке буде. Решту шахт пропонується до якоїсь приватизації, якщо більш-менш бізнес там зацікавлений в тих шахтах, а я кажу на сьогоднішній день, ну, якщо говорити про Бужанку і хто зацікавлений в її вугілля, яке би не возити на ЦОВ, туди перевозити, тратити кошти на перевезення, на збагачення, а тут на місці, скажімо, поставити чи якусь міні-електростанцію, що, щоб тут же зразу на шахті це вугілля і споживати, ну, це цілком реально, тому що запаси є вскриті на сьогоднішній день. З нуля побудувати шахту – це нереально. І держава будувала 10-ту Нововолинську понад 35 років. І на сьогоднішній день її там готовність 80-85%. Але добудувати вона не в змозі. Але ж це колосальні затрати зроблені. І будемо казати, треба певні умови прописати тої приватизації, допустити людей, інвесторів з коштами, щоб вони були впевнені, що вони вкладуться і отримаються, а там вже, як то кажуть, підприємницький підхід дасть їм. Тобто єдиний шлях, тобто це все-таки приватизація і недобудованої 10-ї шахти, і приватизація Бужанки. Я думаю, так. Якщо говорити ще про 9-ту шахту і її ліквідацію, попри те, що вона вже не безпосередньо у вашому підпорядкуванні, але мушу запитати, коли ми говоримо про ліквідацію, то ми дуже часто говоримо і про різні екологічні нюанси, які можуть виникнути, там навіть відсувок ґрунтів до підтоплень територій. Як ця ліквідація відбувається, аби не було наслідків, аби це не відчували люди, які живуть на тій території? Є на сьогоднішній день діюче законодавство, де ті речі прописані. Шахта номер 9 не перша і не остання, яка буде закриватися. Ну, я казав, з 9 шахт, які були на Волині на сьогоднішній день, 6 закриті повністю. Тому є відповідне СОУ. Це буде розроблятися, спочатку проведеться гідрогеологічний прогноз наслідків закриття шахти. На основі того гідрогеологічного прогнозу профільний інститут, той, який проєктував ту шахту, він буде розробляти проєкт ліквідації. Все це розписано в відповідному СОУ, де чітко по пунктам розписано всі питання. І збереження довкілля,
і відновлення, реновація з будівель і площ. І що хочу додати, в процесі того розробки проєкту ліквідації, безумовно, стоїть питання ефективного використання того поверхні, шахтної поверхні, яка є на сьогоднішній день. Тут велике слово за громадами, які є, це, допустимо, Литовська громада. Тобто вони мають подавати тому інституту свої пропозиції по використанню. Чи там залізничного полотна, яке йде до шахти, чи тих будівель, які на території шахти. Тобто все це можна в проєкті передбачити, залишити, чи в якомусь вигляді реконструювати і передати місцевим громадам для подальшого використання. А сама фізична ліквідація передбачається, є два стовбура, які вскривають, вони засипаються там перших 150 метрів на глибину щебнем, потім породою з породних відвалів, потім наверху концентруються такі два бетонні бліни, робляться з відводом для газовідведення. І оце все, що лишається від підземної частини шахти після виконання проєкту. А конкретно по поверхні, по тій площі, яку шахта займала, ну це вже, я кажу, з узгодженням територіальних громад закладається в проєкт кошти на або руйнування того, що не потрібно. Тобто навіть повністю тих приміщень. Рекультивація породних відвалів і так далі. Ну і передбачається, куди ті шахтні води далі підуть, чи перейдуть вони на іншу шахту діючу. Ну тут розбіжність є між Бужанкою 9-ю, там ні. Ну, тобто все це науковці розглядають ці всі питання. Проєкт, він розробляється десь до року, 12 місяців. Проходить державну експертизу, де спеціалізоване підприємство всі ті питання розглядає, чи правильно запроєктовано, чи воно відповідає державним нормам, будівельним і всім. Затверджується проєкт. Затверджується і розглядає міністерство і передає тоді також державне підприємство «Укрвуглеї реструктуризації», передає їм, вони забезпечують фізичну ліквідацію, тобто виконання тих робіт. Орієнтовно, скільки вартує грошей оця ліквідація ще остаточна шахт? Тобто, я наскільки розумію, дають і безпосередньо підприємству гроші, і громадам так само, якщо вони там вчасно... Ну, зі свого досвіду, я був дотичний до ліквідації шахти Бендюська на Львівсько-Волинському вугільному басейні. Тоді проєкт ліквідації коштував 46 мільйонів. На час проведення були погашені всі заборгованості по заробітній платі. Проєкт був профінансований повністю. На сьогодні там завершена фізична ліквідація. Мало того, було там село Бендюга рядом, і річка Буг протікала, і затоплювала. То в межах того проєкту була використана водопонижуюча станція, збудована, перебудоване водовідведення. От. Коли закривалася шахта перша Чорноградська, це село Добрячине рядом біля Чорнограда, там також багато речей для громади було зроблено із водопонижу. Тоді, правда, була ще програма створення нових робочих місць. Все це було. На сьогоднішній день таких речей не передбачається проєктом. Тобто тільки те, що пов'язано безпосередньо з експлуатацією шахти, входить у вартість проєкту. На сьогодні це значні, багато більше суми буде. До 100 це буде мільйонів. Поза 100 мільйонів і більше. Нам треба частіше з вами зустрічатися зі студії. Дякую вам. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Юрій Ключковський, генеральний директор державного підприємства «Волиньвугілля». Це програма «Актуально». Побачимось.